Освіта вища, висунутий шляхом самовисування. Звертаю увагу, що будь-які судові спори щодо підсумків повторного голосування та результатів виборів до Київського міського голови не мали місця. Шановний Володимире Вікторовичу, особи, які вперше були обрані на посади сільських, селищних, міських голів, голів рад, складають присягу на першій сесії відповідної ради. Шановний Володимир Вікторович, запрошую вас виконати цей почесний обов'язок. Спасибо. Шановні присутні на сесії, я прошу вас зберігати спокій під час проведення засідання. Спасибі на добрім слові, яке ви мені тут. Перше засідання на сьогоднішній сесії. І все-таки я зачитаю присягу посадової особи місцевого самоврядування. Я, Буряк Володимир Вікторович, усвідомлюючи свою особу відповідальність, урочисто присягаю, що буду вірно служити та народові України,
Конституції України та законів України сприяти втіленню життя, охороняти права, свободи та законні інтереси громадян, сумлінно виконувати свої посадові обов'язки. Дякую. Шановні депутати, шановні присутні, шановний Володимире Вікторовичу, посадова особа місцевого самоврядування, яка вперше приймається на службу в органи місцевого самоврядування, вважається такою, що заступила на посаду з моменту складання присяги. Шановний Володимире Вікторовичу, дозвольте вам вручити посвідчення міського голови та нагрудний знак «Міський голова». Шановні присутні, я прошу заспокоїтись і дати можливість продовжити пленарне засідання. Володимир Вікторович, я запрошую вас зайняти місце головуючого і продовжити далі сесію. Від Запорізької міської виборчої комісії я бажаю всім новообраним депутатам, обраному міському голові, плідної роботи на благо нашого рідного міста Запоріжжя. Дякую. Присутні гості, може ми таки продовжимо нашу сесію? Я пропоную продовжувати сесію. Сесію, а вас дотримуватись правопорядку. Я ще раз вас запрошую. Давайте ми будемо проводити сесію і будемо далі працювати. Якщо ви даєте мені слово, що ви зараз заспокоїтесь, я уберу. Спасибі. Одійдіть, будь ласка, від... Одійдіть. І ви також одійдіть.
будь ласка, від президії і дайте всім депутатам, які сьогодні прийняли присягу на вірність нашому народу, на вірність громади України. Прошу вас це зробити. Всі відійдіть, усі, розійдіться, освободіть перший ряд. І ще раз прошу, відійдіть усі від президії і освободіть мені перший ряд для роботи з депутатами цього скликання. Я вас прошу, відійдіть, всі відійдуть, всі відходять. Я прошу всіх відійти за перший ряд зали. Будь ласка, давайте працювати. У нас з вами дуже багато роботи. І не тільки сьогодні. Я ще раз прошу відійти від президії і освободи перший ряд. Прошу всіх, будь ласка. Шановні депутати, шановні присутні, я хотів би з вашого дозволу подякувати голові Запорізької міської виборчої комісії за ту злагоджену, я б так би сказав, роботу, яку вони провели впродовж всього виборчого процесу. А також подякувати за сумлінне виконання своїх обов'язків при цьому процесі. За що я дійсно щиро їм за це дякую. Також я хотів би сказати вам всім тут присутнім велике спасіба, велике, дійсно велике спасіба за те, що ви відійшли від сцени. Ну давайте не будемо один на один. Ми з вами зустрінемося, ми з вами з усіма зустрінемося. Будуть. Я буду. Також я. Я хотів би з вашого дозволу запросити до президії голову Запорізької обласної державної адміністрації Самардака Григорія Вікторовича. Будь ласка, прошу. Як ви прекрасно розумієте, яка существує у нас в країні. Я хотів би ще зробити заявлення і ще раз заявити всім тут присутствуючим, всім депутатам, яких избрали избранники від кожного міста, зробити заявлення про те, що я приложу всі зусилля для развития города Запорожья, а также для улучшения жизни каждого горожанина. Заявляю это здесь, в этой зале, в присутствии здесь присутствующих. Я также убежден, что каждый из депутатов, который здесь присутствует, преследует такую же цель. Я в этом просто уверен. Уверен в том, что в своих предвыборных программах каждый депутат, который находится от той или иной политической силы, а их у нас сегодня в этой зале присутствует 7 политических сил, я уважаю выбор каждого избирателя, который проголосовал за каждого своего депутата, и действительно уважаю это. И считаю, что каждый депутат пришел сюда работать,
Потому что слово «работать» на сегодняшний день, это было в каждой программе каждого депутата. Работать, в моем понимании, засучив рукава, чисто, честно и открыто перед каждым членом громады города Запорожья. Я надеюсь на это. Я надеюсь на ваш профессионализм прежде всего, на ваше желание работать, на конструктивную работу, которая действительно пойдет на пользу и развитию нашему городу. На сегодняшний день я считаю так, это мое субъективное мнение, личное мое мнение, что за стенами вот этого здания, в котором мы с вами все сегодня находимся, находятся жители города Запорожья, которым сегодня не нужны ни политические дрязги, ни разногласия. Им нужна сегодня работа, постоянная, четкая работа на то, чтобы, еще раз повторяю, работа, конкретная работа, действительная работа, потому чтобы мы с вами вместе развивали прежде всего инфраструктуру и возродили инфраструктуру нашего города, восстановили коммунальное хозяйство, развивали социально-культурную сферу нашего города. Я говорю о том, чтобы мы с вами вместе все сделали такие условия для предприятий, которые находятся в нашем городе, чтобы они могли действительно работать. Мы с вами, депутатский корпус, должны восстановить доверие горожан к власти, ну а нас самих уважать людей, которые здесь присутствуют и присутствуют за стенами этого города. У нас с вами и от нас, от вас с нами, зависит прежде всего, получит ли каждый горожанин действительно условия жизни, на которые он рассчитывает, и которые мы с вами обещали в своих предвыборных обещаниях. Получит ли каждый горожанин действительно конкретную медицинскую, социальную помощь? Получит ли действительно каждый горожанин достойное образование? Я уверен, что у нас с вами для этого на сегодняшний день есть такая возможность, и я уверен, что мы вместе с вами действительно сделаем город Запорожье лучше. Благодарю за внимание. Шановні депутати, присутні в цьому залі, а зараз я запрошую до слова голову Запорізької державної.